Добрий вечір, шановні телеглядачі. Від того, як суспільство ставиться до тих, кому з тих чи інших причин важко або неможливо самостійно подбати про себе, залежить рівень цивілізованості цього суспільства. Не дивно, що в давні часи і навіть аж до сучасної історії в людей, яких ми зараз відносимо до категорії інвалід, було дуже мало шансів на виживання взагалі. Проте сьогодні гості студії – люди, які змогли здолати складні випробування долі, їх оптимізм, сила духа і непохитна віра в життя – яскравий взірець і приклад для нас всіх. Шанси сучасних інвалідів на благополучне виживання без сторонньої допомоги зараз. Як реалізувати себе в цьому житті, знайти, бути успішним? І говоримо з гостями нашої студії впродовж наступної години. А ними сьогодні є Юрій Панасюк, начальник регіонального центру «Інваспорт». Вітаю вас. Добрий вечір. Тамара Кудрявцева, волонтер спеціальної олімпіади. Добрий вечір. Добрий вечір. І з нею прийшла Катерина Кудрявцева, чемпіонка Всесвітньої олімпіади 2009 року з лижних гонок. Ми тебе вітаємо, молодчина, пишаємось тобою. Геннадій Данюк, головний тренер збірної команди області з армспорту. Добрий вечір. Сергій Сердюков, чемпіон світу уже цього року з армспорту. Добрий вечір. Вітаю вас. Олександр Кухарський, дослідник історії спорту на Житомирщині. Добрий вечір. Рада вас бачити. І гостем сьогодні студії є Олександр Пінджук, чемпіон України з армспорту, багаторазовий призер всеукраїнських, міжнародних різних змагань. Вітаю вас. Добрий Дякую, вечір. Що знайшли час поспілкуватись з нашими глядачами. І все-таки, напевно, розпочнемо нашу розмову з, ну, з таких, напевно, загальних принципів. Юрію Олександровичу, як зорганізувалися? Розкажіть трошки про роботу вашого центру. Що це за центр, хто туди входить і чим ви займаєтесь? Ну, взагалі-то центр почав своє існування у 1993 році відповідно до загальнодержавних законодавчих документів. В регіонах, в областях були створені центри по підготовці спортсменів до паралімпійських, дефолімпійських ігор. Їх назвали, це обласні центри інвалідного спорту, як кажуть про всенароді, інваспорт. Цей центр я очолюю з 2012 року, коли перейшов на роботу до обласного центру інваспорт. Потім, відповідно до законодавчих актів, постанови Кабінету міністрів, всі обласні центри перейменувалися в регіональний центр інваспорт. З чим ми займаємося? Сам центр інваспорт, він на території нашої області займається розвитком спорту інвалідів серед людей з інвалідністю. Тобто це підготовка молодих спортсменів, юних спортсменів до всеукраїнських обласних змагань, проведення обласних змагань. Це підготовка спортсменів до участі в паралімпійських іграх і дефолімпійських іграх. Хочу зазначити, що дефолімпійські ігри – це ті ж самі Олімпійські ігри, тільки це серед спортсменів з вадами слуху. А паралімпійські ігри входять туди спортсмени з ураженням опорно-рухового апарата, вадами зору, ну і вадами там розумового фізичного розвитку. От таких два величезних напрямка – це дефолімпіада і паралімпіада. І на протязі цих років центр займався розвитком в регіонах, тобто в районах, підбиралися чи запропонувалося людям, молодим людям, які мали, хотіли адаптуватися в суспільство, а це в першу чергу наша головна ціль – це адаптувати людину, яка має якісь вади здоров'я, його адаптувати до суспільства. Щоб він був, щоб ці хлопці, дівчата були рівноцінними людьми в нашому суспільстві. Тому що якщо називають людину там інвалідом, то я розумію так, що інвалід – це людина, яка просто закрита в кімнаті і до нього немає з ним спілкування. Ми ж називаємо всіх наших людей, спортсменів, люди з інвалідністю. Вони в першу чергу – це люди, а маленький до них додаточок – це, що вони мають інвалідність. І взагалі-то серед нашої категорії, нашого напрямку, ми ніколи не кажемо, що це спортсмен-інвалід. Це просто спортсмен. Якщо це ті люди, які досягають. Просто спортсмен, які да. Це просто звичайна людина. Але є, так як будь-який вид спорту має свої правила, є олімпійські версії, неолімпійські версії, так і в нас є різні види спорту, де люди можуть проявити себе. Наприклад, якщо взяти сьогодні Сашу Пінчука, він чемпіон світу, призер, чемпіон України, представляє вже, скільки він, уже, дай Боже, років 8 на світовому. І скільки ви на світовому рівні?
Олександр, 2011 року. Як ви йшли до цього Олімпу свого? Ну, я скажу, що все було дуже швидко, тому що... Швидко це як? Місяць, два, рік? Ні, швидко, тому що спочатку я почав займатися штангою, силовими видами так. спорту. Але судьба мене звела з моїм теперішнім першим і, надіюсь, останнім тренером Геннадієм Дмитровичем Данюком, який навчив мене основам боротьби. В принципі, я боротись на руках любив, але не знав, як це робити. Він за півроку зміг мене підготовити до кандидата в майстри спорту. Якщо розібратися, то це відстань приблизно в 4 роки повинна бути. За півроку я це зробив. І за наступний рік, у 2010-2011, я став майстром спорту України. Сьогодні на нашому столі ось така медаль. Що це за медаль? Я став другим на чемпіонаті світу в Болгарії. Місто Благоєвград. Мені трошки не вистачило чи то сноровки, чи то нервів, чи то сили. Ну, по силі я був сильніший. Психологічно був не готовий, можливо. До такої можна показати, так? Взяти, показати. Звичайно. Ось така медаль. Ану, примірюйте її до себе. Надіємося на золото. Пасує. Сподіваємось на золото. Ну, це тільки одна з моїх медалей, їх багато. Можна вже вимірювати в кілограмах. Тобто вже це чималий такий доробок. Наскільки важко, наскільки цей тернистий шлях? От Олександр каже, що він за півроку здолав дистанцію, яку, як правило, за канонами готують 4 роки. Йому повезло тільки тому, що в нього вже була база. Він займався важкою атлетикою, а важка атлетика – це силові показники в нього були найвищі для спортсмена. А техніка вже, поставити техніку вже, така моя робота, вже поставив техніку, і відповідно на першому чемпіонаті України він відразу попав у призи. Це було у 2011 році в Одесі. От. А я скажу так, що ми починали арт-спорт розвивати ще в 90-х роках, потім була перерва, тому що була так економічна криза і взагалі перестали займатися цим видом спорту в Україні серед інвалідів, тому що були прецеденти, що руки ламалися на змаганнях і відповідно керівництво просто-напросто припинило розвивати цей вид спорту в Україні. І здоровий глузд зіграв свою роль, і відновилося це все діло у 2008 році тільки. І ось 2008 року наша збірна Житомирщини, коли представляла трьома спортсменами, зайняла 11 місце. Через рік ми вже були 8-ми. Через рік ми вже були 5-ми. А за останні 4 роки ми 3 рази були перші і 1 раз поступилися у місті Харкові харківчанам тільки із-за того, що ми не вивезли повний склад команди, і все із-за того, що також не було достатнього фінансування, але центр там 15 спортсменів відправив, але більше нам просто коштів не вистачало, а так би ми також, напевно, зайняли і перше місце. За останні 4 роки 3 рази чемпіонат України проводився в нашій області. І велика честь приймати його була покладена на місто Новоград-Волинський. Коли я прийшов до мера і сказав, що в нас знову буде такий захід, він відразу призвав всіх керівників відділів. І ми поговорили, що треба зробити. Це і проживання відповідне, щоб було, і транспорт, щоб був. У нас був великий автобус. І трап спеціальний, щоб колясочки заїжджали прямо з землі, щоб їх не піднімали, не рвали ніхто жили для того, щоб їх там загрузити в автобуси і все остальне. І на достатньо високому рівні. Я скажу так, що всі, хто був, наприклад, на паралімпіадах, говорять що про те, що ми, в принципі, на правильному шляху і забезпечили нормальний рівень, нормальне проведення. Відповідно, всі кращі судді були. Прекрасний молодіжний центр, який був у нас. Ну і це довіра була, відповідно, і нашого центру житомирського. Юрію Олександровичу велика вдячність, що він і допомагав нам і форму робити, і столи закупили ми, і спортсменам матеріали, всякі снаряддя, щоб вони займалися, специфічні снаряди. І, відповідно, ми і готувалися нормально, і збірна Житомирщини достойно зайняла перше місце і вибрала, більшість наших спортсменів вибрало право представляти нашу національну збірну і на європейському, і на світовому рівні. І ми їхали на
Ну, ще скажу так, що чемпіонат України у нас 25 золота було. На другому місці Харківщина завоювала тільки 7 золота на чемпіонаті України. Це були опорно-руховий апарат і зору, дівчата і хлопці. Відповідно, там багато комплектів нагород, але левова частка це була за Житомирщиною, і ми, надіюся, в подальшому будемо фаворитами в цьому виді спорту, тому що, крім того, що центр розвиває наш вид спорту і дуже допомагає нам, в Житомирській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі інвалідів відкрито завдяки нашим досягненням і відділення армспорту, де запрошують тренери і нас займаються цим видом спорту не тільки в Житомирі, в нашому інтернаті і в Потіївській інтернаті, і в Березівці. Тобто це можна Новограді. Навіть в області, якщо... Ну, можна сказати, просто Геннадій Дмитрович, він за скромності своє, він не може сказати так, що свою адресу похвали. Людина, яка створила армспорт в місті Новоград-Волинському. Тобто місто Новоград-Волинський – це сьогодні є центром пара армспорту в Україні. Можна сказати, що людина авторитетна, людина професіонал, він казав тільки зараз за чемпіонати України. Но він не упомянув про те, що з того чемпіонату світу, які вернулися, скільки завоювали медаль 9 золотих. Збірна України, яка левова частина Житомирщини. Тобто Житомирщина привезла... Ну, я з вашого дозволу продовжу, да? От, да, от так ми виїжджали. Завдяки тому, що, бачите, всі в однаковій формі. Комфортабельний автобус, жоден спортсмен не платив своїх коштів. Хоча держава, я скажу чесно, не виділяла повністю на нашу збірну гроші, але зусиллями всіх, і центру, і ДЮСШ, і Київському національному центру, і благодійникам, і друзям, і товаришам, спортсмени виїхали в комфортних умовах. І відповідно і такі результати. А результати, скажу так, з 13 золотих нагород, наші спортсмени завоювали 9 золотих. З 13 України 9 золотих завоювала Житомирщина. Одне срібло і 3 бронзи. Тобто Житомирщина завоювала левову частку всіх нагород України. І я хочу показати... От бачите, чемпіонат світу, 1-10 жовтня, Благоєврат, Болгарія, але на п'єдесталі перше місце в світі завоювала вперше збірна України. Загальнокомандне місце перше. Друге місце – Грузія і третє – Туреччина. Також дуже потужні команди, а приймало участь 50 команд, із яких 23 команди привезли збірні команди по парармреслінгу. Тобто ми були там не одні, і відповідно тим дорожче нам перемога. Найцінніша така, найцінніша, важлива. Ну, якщо сказати, ну, взагалі, розуміючи для наших глядачів, пояснити, що чемпіони світу, тобто вище, ну, є тільки Олімпійські ігри, Паралімпійські, Дефолімпійські, але чемпіони світу, щорічно відбувається, якщо Паралімпійські там, чи Дефолімпійські раз в 4 роки, чи Всесвітні ігри, то чемпіоном світу, ну, 9 чоловік приїхало на Житомирщину. Це величезна подяка, в першу чергу, ну, не нам, чиновникам, а в першу чергу тренеру, який зумів, і це ж він головний тренер, старший тренер збірної команди області. Під його ще керівництвом працюють інші тренера, які він, ну, розумієте, це техніка, це тактика і це силова підготовка. Він знайшов у цих молодих людей, то в нього ж дівчата які. У нього скільки майстрів спорту. Сьогодні Саша Роміч не сказав, що він майстер спорту міжнародного класу в Україні. Що скільки людей. Тобто це, ми завжди забуваємо, що є паралімпійські ігри, чи там спеціальна олімпіада, де Катруся участвувала, чи дефолімпійські, де з вадами слуху участвує спортсмен. Ми все кажемо, от олімпіада, чи футбол. У нас тільки на екранах футбол. І пару там слов. Ну, це, ну, гордість нашої не тільки в області, а гордість України, ці хлопці і дівчат. Ну, приємно з такими людьми спілкуватись, а вони ходять звичайними вулицями. Сережа живе в Житомирі, Саша в Новоград-Волинському, бо Геннадій Дмитрович сам з Новоград-Волинського. Але ж це приємно. Ну, Сергій, також у нас є чемпіон світу вже цього року з армспорту. Який ваш спортивний шлях? Ну, я з 2010 року, я сам з Новограда-Волинського. Ну, в 2010 році я приїхав сюди навчатися в училище-інтернат
ну, для дітей з вадами. Там був тренажерний зал, був тренер. Ну, я якби теж також починав з тяжкої атлетики, штанга. Ну, так, для себе якби. Це було просто юнацьке захоплення. Ну, так. Спочатку турніки, а потім вже тренажерні зали і так далі. Ну, а потім в 12-13 тренер якби показав, що такий арт-спорт, мені сподобалось. Почав займатися. В 14-му Геннадій Дмитрич поїхали в Польщу. То також на чемпіонат світу перший був. І після цього, якби так... Ну, ти скажи, що в Польщі ти завоював срібну нагороду? Третє. Ні, верніше, бронзову нагороду. Бронзу. І на одній руці, і на другій руці четверте місце. Бо в арт-спорті, я скажу так, що в арт-спорті є два шанси стати чемпіоном світу. На одну руку або на іншу руку, на ліву або на праву. То, відповідно, в нас тут це як 100 метрів і 100 метрів з бар'єрами. Можна на одну руку виступати, на іншу взагалі. Не мати. Або її не мати, або, тому що це спорт інвалідів, або мати менше досягнення. Так. То, відповідно, в нас великі шанси, щоб десь зацепитися, тому що є дві руки. І от, відповідно, Сережа на першому чемпіонаті третє місце на ліву руку і четверте на праву. Навіть така була, дуже серйозна була боротьба, а вже через два роки, бо минулий рік ми не змогли поїхати на чемпіонат світу, кожен рік проводяться, тому що це була Малайзія, це, я скажу, дуже накладно взагалі виїхати просто, тому що білетики, $1000 США на переліт туди-назад, а проживання і все інше, тобто такі сили, що ми подумали, що краще ми поїдемо на чемпіонати Європи, світу, які будуть тут у нас, в європейській частині, або ми їздили в Казахстан. От. Деякі спортсмени їздили в Бразилію, бо дуже хотілося, але в Малайзію в нас вже не вистачило ні коштів, ні сил, тому що в нас була, бачите, економічна ситуація в країні нас трошки підвела, тому що воююча країна не може так вже... І зібрати кошти, і спонсори вже працювали для того, щоб допомогти нашим побратимам, які захищають нашу батьківщину. То, відповідно, менше було і вливань в наш вид спорту, і ми це розуміли, то, відповідно, відпочили один рік. От. Але поїхали на чемпіонат Європи, де я хочу сказати, що Світлана Дроздюк стала чемпіонкою Європи, теж вперше, але вперше в нас вона також з Новограда. Але на чемпіонат світу вона не змогла поїхати, тому що лікар її заборонив поїхати, але могла би також привезти і золото, тому що її категорія була вільна, там змагалися і індійки, і з Туреччини, і ті особи, наприклад, з Туреччини чемпіонкою стала чемпіонкою світу, а на Європі Світлана Дроздюк її перемагала. Ну, Сереж, у вас також, Сережа, да, от є дві золоті медалі. Що це за перемоги? Це з кожної руки? Кожної рукою, так. Да. Це справа і ліва. Це права і ліва. Да. У вас є якось так от, яких перемог більше, направо, наліво? Ну, чесно, на дві, однаково практично. Ну, більш наліво, ну, враховуючи той перший чемпіонат світу, то наліво. Третє. Тут перше, четверте, то більш наліво йде. Сьогодні ви можете сказати, що ось оцей був найважчий, чи кожен бій важкий? І кожне змагання? І те є найтяжчим. По-перше, тренуватися потрібно, і якби так, уровень суперництва, якби так, дуже високий. Там всі країни, і, по-перше, ми не знайомі друг з другом. Неможливо, якби так. Вгадати там по силі, там ще по чому. Дуже все. Тобто люба перемога – це комплексна перемога? Та, звичайно, тяжко буде. Це треба і мати і фізичні дані, і моральні дані, і психологічні дані. Тому що я перевів вас, на чемпіонаті України був інцидент, коли Сашу питалися психологічно задавити. І як це було, Саша? Ну, представник Харкова, представник Харкова. Ну, Чулієв Руслан, він нормальний спортсмен і постійно змагається з Олександром за пальму перемоги на Україні, то і він перемагав Олександра, там ставав першим, Олександра другим, але в своїх стінах Олександр став першим на ліву, на праву руку. Він навіть, у нас був прецедент, що він не хотів навіть отримати нагороду, тобто медаль
і грамоту, не вийшов на п'єдестал. А по нашим правилам його могли б дискваліфікувати. І психологічно він там і бігав, і не кричав, хотів, і кричав. І... Це да, на нього було... Да. А потім це на ліву руку. А на праву так само повторилося. Олександр знов його переміг гарним технічним прийомом. Тому що в попередніх поєдинках Олександр програв йому. А потім вже в фіналі він два рази його переміг і став чемпіоном України знову. Це була ваша тактика? Да. Програти, а потім він вистає. Взяти максимум. Да. Просто рівні суперники готувались так само дуже, просто, дуже добре. Якщо але... розібратися, в 2011 році я його переміг, в 2012 я його переміг. В 2013 році вийшло так, що рішенням суддів я програв йому іменно на ліву руку, тому що на праву я сильніший його в два рази. І в 2014-му не проводилась Україна, по-моєму. Да, 2015-2016 я його, 2015-му він перейшов в меншу вагову категорію, оскільки не хотів зі мною сперечатися за перше місце. Боротися? Ні, ну сперечатися, боротися – це неважливо. Я готувався під кожного суперника, завжди готовлюся. Це психологічно, це фізично. Треба вивчати своїх супротивників. І в 16-му році я доказав, що я сильніший і психологічно, і фізично, і тактично. Молодець, дякую. Я хочу сказати про Сашу. Лікарі говорили, що він взагалі ходити не буде, буде лежачим і все остальне. І завдяки великим зусиллям батьків він став на ноги і почав ходити. А в нього був рекорд, що він пройшов з Новограда, проїхав до Романівки, і там ще треба йти 10 кілометрів до свого села. І він їх пройшов. Я думаю, це заслуговує просто. Да, і після цього він завжди виріс убитий. Він зараз громадський діяч у нас в Новограді. Чому? Тому що два роки назад він очолив наш клуб «Фенікс» для осіб з обмеженими фізичними можливостями, який створений по ініціативі нашого центру Юрія Олександровича. І в Новограді громадськість просто піднялася для того, щоб об'єднати всіх людей з інвалідністю, щоб вони розвивали види спорту серед інвалідів. У нас розвивається не тільки арт-спорт, у нас і паралімпіада, і футбол, і голбол, і волейбол, і настільний теніс, і інші види спорту, які бажають просто хлопці. Гангадський Олександр. Він також у нас займався арт-спортом, але в нього вада була така, що він не міг зупинити руку, але в шашки він грає зараз майстер спорту міжнародного класу, да? Ну, майстер спорту і срібний призер чемпіонату последнього світу він був. Да, от такі люди також, вони йдуть через, і я дуже горд тим, що громадські ініціативи знаходять підтримку і у владних структурах. Це і центр наш, який очолює Юрій Олександрович, і Житомирська обласна дитяча і спортивна школа Тетяна Романова Патержанська. Теж вони завжди йдуть на зустріч нам, щоб ну, курирувати нас, посилати, надавати можливість відряджати на змагання, щоб ми їздили не за свої кошти, а щоб всі спортсмени, тренери везли спортсменів і використовуючи державні кошти. Це дуже важливо, особливо для підтримки інвалідів, бо в основному хлопці і дівчата, вони не працюючі, а за 1300 дев'яка пенсія і ще тратити на те, щоб відряджатися. А раніше було таке, десь років, скільки, 8 назад, що більшість спортсменів їхало за свої кошти. Не хватало у держави коштів. Це дуже добра новина, да, що все-таки звернули увагу, що ці спортсмени можуть їхати не тільки за свої кошти. Давайте подивимось і фрагмент фільму Олександра Станіславовича Кухарського про людей, які здолали себе, здолали свою долю і показали результат. Давайте подивимось відеоматеріал. Буває, що батьки від них відмовляються, бо генетична хвороба не залишає жодного шансу на одужання. Що це? Помилка природи? Якесь закляття? Рок? Або дамоклів меч, що споконвіку тяжіє над людством? Чи може навпаки?
Боже випробування. Адже у світі випадково не буває нічого. І генетична пастка або хвороба може чатувати на кожного. Звідки беруться такі захворювання? Вони можуть бути і є різними. Як я казав, приблизно 1-2% людей всієї популяції, людей в будь-якій країні, вони мають проблеми з розвитком розумовим. І причиною цього можуть бути різні. Це спадкові захворювання, це недостатнє харчування тоді, коли мати вагітна, наприклад, це перебудови хромосомні, які призводять до різних захворювань, як, наприклад, синдром Дауна. Це перенесені інфекційні захворювання під час вагітності чи після родів. Ми зараз відходимо від медичної проблеми і переходимо на соціальну проблему. Яким чином ми допомагаємо цим людям адаптуватися в суспільство, відчути себе гідними і рівними членами нашого суспільства. Як важливо відчути себе рівноправним, повноцінним та гідним членом суспільства. Але про яку рівність можна говорити, якщо постійно натикаєшся на стіну відчуження? Навіть тут, у дворі, однолітки тебе не приймають. Як розірвати замкнене коло самотності? Лишається спецінтернат, спілкування з такими ж, як ти. Ці діти готові війти в світ, але світ, на жаль, жорстокий. І він не завжди приймає цих дітей. Мама. Виходить, мама у нас молодець. Все дається нелегко. Та завтра підступна хвороба примушує розпочинати майже з нуля. Тому співчуття, розуміння біди, добре ставлення часто замінюють найдорожчі. А зараз ми з вами будемо робити фіззарядку. На мене увага! Я тут! Три, чотири! Але є ще один шлях. Тренування. Фізичні вправи. Спорт виявляє приховані сили організму. Мобілізує його. Покращує розумову діяльність. О, здолати жахливий біль. Зібрати усю силу волі. Переступити поріг неможливого. І відчути радість. Я знаю. Я можу. У мене з'явився шанс. Сполучені Штати Америки. Тут у 60-ті роки минулого століття виникає спортивно-оздоровчий рух для людей з вадами інтелекту. Президент Джон Кеннеді та його сестра Юніс Кеннеді Шрайвер доводять, що саме спорт сприяє соціальній адаптації інвалідів. Згодом це підтверджується науково. Парламент США приймає спеціальний закон, який захищає права таких людей. Перші кроки спеціального спортивного руху. А вже через кілька років Міжнародний олімпійський комітет визнає спеціальний спортивний рух для інвалідів олімпійським. Це єдина організація, крім Великої Олімпіади, яка може носити назву Олімпіада і олімпійців. Цей спорт зараз набув величезного розвитку в усьому світі. Він охоплює понад 2,5 мільйони, майже 3 мільйони атлетів, сотні тисяч волонтерів, які допомагають проводити і змагання, і навчання. Він охоплює атлетів, членів їхніх родин, і волонтерів, тренерів понад 170 країн світу. Олімпійський вогонь надії подолав стіну відчуження. Його підхопили у багатьох країнах світу. Світова спільнота 20-го століття усвідомила – ми усі рівні.
Інваліди тільки обмежені у своїх можливостях. Треба змінити ставлення до хворих. Поважати їх так, як і усіх інших. А що ж Україна? Ми теж не залишились осторонь. У нашій державі знайшлись люди, які підтримали гуманну справу. Спеціальна олімпіада була заснована і в Україні. Це громадська організація, яка отримала офіційний статус з 2002 року. На жаль, в Україні вона не так популярна, не так відома. Її часто плутають з паралімпійцями. У паралімпійському спорті спортсмени встановлюють рекорди, отримують гонорари. А в спеціальній олімпіаді про рекорди говорити не прийнято. Я прагну до перемоги. Але якщо не зможу її здобути, нехай мені вистачить мужності на спробу. Це слова клятви спецолімпійця. Триває наша розмова, і я хотіла б, щоб до нашої такого спілкування долучилась Тамара Васильівна. Ви є учасником цього фільму, ви були учасником цих змагань. От які вас переповнюють враження, коли ви кудись виїжджаєте, коли щось здобуваєте? Ну, в основному виїжджає моя дитина. Ми не їздили з татом. Я виїжджала тільки до Китаю у 2007 році як координатор сімейної програми. Але вся підготовча робота, звичайно, була на мені, і багато чого зроблено теж. Бо я є координатор спеціальної олімпіади в Житомирській області, я є член Ради спеціальної олімпіади України, я є сімейний координатор України, тому роботи хватає. Дітей у нас таких дуже багато, які б хотіли займатися чим-небудь, аби не сидіти в стінах. І от якраз спеціальна олімпіада дає їм той шанс, щоб вони відчули себе повноправними, повноцінними, гідними громадянами своєї держави. Якраз спорт – це та галузь, де наші атлети, приміняючи свої вміння, свої здібності, свою силу, свій характер, свою волю, вони досягають неймовірних висот. Але, звичайно, тут проблема в тому, що це залежить в першу чергу, коли народжується дитина, так як і народжується здорова дитина, це все залежить від батьків. Батьки здорової дитини вчать дитину ходити, говорити, впливають на неї своїм якимось авторитетом, передають їй свої навички. І цим дітям також приходиться це все працювати з ними, передавати навички, але праця набагато складніша, набагато вагоміша, але тим кращий, тим світліший той результат, який ми досягаємо. От ми бачимо по нашій Катюші, ми почали з нею займатися практично фізичною підготовкою такою з дитинства. Ну, різні фізичні вправи, там те, що ми вміли, те, що ми знали. У мене чоловік, він такий спортсмен, любитель. І все, що ми вміли, що ми знали, ми все дали дитині. Вона і йогами займалася, і кунг-фу вона займалася, всім потрошку. Але потім у 2000 році ми стикнулися з поняттям «спеціальна олімпіада». І то перевернуло все наше життя. Ото спеціальна олімпіада, дійсно, як у цьому фільмі сказано, дала нам шанс відчути себе повноцінними, гідними громадянами і, ну, просто людьми в кінці кінців. Катя їздила дуже багато. Але перед тим, як поїхати на змагання, це в цьому всьому передує, звичайно, велика тренувальна робота. В основному цією роботою займався її тато Сергій Петрович Кудрявцев. Займались вони от 10 років, у них було такої важкої праці. Такої праці, яка відома тільки професійним спортсменам. Це вставання о 6 ранку, це пробіжки по 5-10 кілометрів, це кроси, це фізична підготовка. І все це, звичайно, дало свої плоди. В літній період Катюша займається легкою атлетикою, біг, а зима дарує нам радість катання на лижах і приймає участь.
От ми бачимо зараз отут медалі Катіни. Ну, ми всі не брали, тому що їх дуже багато. Це, як правильно сказав Саша, да? Саша правильно сказав, що це вже можна вимірювати на кілограми. Тому ми взяли такі самі, які значимі. Цінні для вас. Самі, ну, ви знаєте, кожна медаль цінна. Бо за тою кожною медаллю стоїть стільки вражень, стільки емоцій, що навіть я не знаю, чи важлива можлива ця медаль, чи важлива та дитина, яка приїхала зовсім іншою. Коли вона в 2001 році поїхала на перші свої змагання до Америки. Це на Аляскі. На Аляскі, так. Це було на Аляскі. Скільки їй було тоді рочків? Катюші було тоді 21 рік. 21 рік їй був. Ми дуже хвилювалися. Ми дуже хвилювалися, тому що це їхала збірна України, звичайно, їхали тренери, але вона поїхала без нас. Вона поїхала одна. І коли ми їх зустрічали вже в Борисполі, я перше, що я запитала нашого президента спеціальної олімпіади, кажу, які були проблеми з Катюшою? Він каже, з Катюшою проблем ніяких не було. Від неї була тільки радість і одне задоволення. Прекрасно орієнтувалась на місцевості, прекрасно жили вони в 20-поверховому готелі. Такі, і спускались вони на ліфті, це все вона освоїла, все прекрасно спілкувалася, навіть, каже, з поліцейськими спілкувалась там. І коли вона приїхала, ми не пізнали свою дитину. Це така впевненість, це така самостійність. Це відразу відчулося, що дитина побувала в якомусь соціумі, який дав їй оту, можливо, впевненість, оту крихту, ту почву під ногами, що вона відчула себе якоюсь... Заради чого треба заради жити чого і продовжувати жити, працювати. Да. Вона відчула себе такою, як усі. І це було перше. І ви знаєте, кожні такі змагання, їх було багато. От, наприклад, 2001 рік... Я вибачаюся, але вона ж там дві бронзових медалі вона завоювала. Вона привезла дві бронзових медалі. Це було перше. Дві бронзових медалі вона привезла. На тих же іграх, на той же Олімпіаді виступала ще наша землячка з Любара. Оля Кравчук, яка завоювала дві золоті медалі, одну срібну і в естафеті разом з Катєю бронзу. Так, да, вони їздили вдвох. Це Олю ми дуже добре ми знаємо, дружили з нею. Потім був 2003 рік. Це була Ірландія. Це була срібна медаль на дистанції 1500 метрів. Якраз ці кадри, на жаль, не показали їх у фільмі, але якраз вони і є, коли вона долає цю дистанцію. Потім 2005 рік, це Японія, Нагано. Ну, це такий феєрверк вражень, тому що Японія взагалі країна дуже така... Лояльна, дуже така... Вона, по-перше, екзотична країна. Екзотична для нас країна. І вони побачили там стільки фотографій, стільки всього, вони побачили... Ну, зовсім інше життя, зовсім інші традиції, іншу культуру. Вони мали можливість поспілкуватись там з японцями. От. І це було настільки для них таким розвиваючим фактором. Вже я не кажу про ті самі змагання, які щоразу, це є феєрія, це є свято. Що важливо відмітити, що на цих змаганнях от ми всі бачимо наші звичайні олімпіади, коли приходять, коли ми сидимо біля телевізору, коли ми вболіваємо і бачимо ці багатолюдні стадіони, коли це так само на спеціальних олімпіадах. Але, мабуть, глядачів іще набагато більше. Це така підтримка по 180 тисяч глядачів на стадіонах присутні на Олімпійських іграх. От що важливо і що хотілося б, щоб в нас, коли проходять змагання спеціальної олімпіади, я б хотіла, щоб в нас в Україні також були глядачі на трибунах, бо зараз, на жаль, ми не маємо ще такої кількості вболівальників, які є за кордоном. Ну, там вже і рівень життя зовсім другий. Рівень життя не зрівнять з нашим, звичайно. І культура вища, набагато вища. І ці люди, ви знаєте, вони якось по-особливому відносяться до цих дітей. По-особливому, з такою теплотою. Я можу навести один такий приклад. Це вже я не була свідком того, мені тренери приїхали і розказали. Значить, в ресторані, де обідали наші спортсмени, завжди знаходились волонтери. І серед волонтерів знаходився один чоловік такого вже похилого віку. Він був у фартусі,
Він розносив їжу, подавав там все, на нього ніхто не звернув увагу особливої такої. Але от один із спортсменів якось незручно взяв піднос, і він вивернулося це все на підлогу. Він його заспокоїв, він його все підмів, все прибрав, його посадив на місце, все. Потім через деякий час ми бачимо, коли це все закінчить, дізняв свій фартук, вийшов за двері, це вже тренер розказав, і сів в такий, ну не знаю як, чи Lexus, чи... Дорогий автомобіль, ну не Жигулі, звичайно. І потім нам сказали, що це великий бізнесмен, який має за честь просто бути волонтером на спеціальній олімпіаді. От я хотіла би, щоб у нас рівень нашої свідомості української досяг такого рівня. Олександре Станіславовичу, ви пишете багато. Я вибачаюся, але по скромності Тамара Васильівна не сказала ж за цю одну нагороду. Я ще не встигла. Скажіть, будь ласка. Катюша нагороджена такою відзнакою Герой Японії за свою участь у цих всесвітніх іграх. Ось такий знак. Нагрудний знак і підтвердження того, це їй вручався цей знак. Герой Японії. Що Катерина Кудрявцева є героєм Японії. А ви пишете про це все. Я наскільки знаю, що ви готуєте нову чергову книгу. Як вдається викласти оці співпереживання спортсменів, їх тренерів на рядки і донести? Це треба... По-перше, бути самому спортсмену, пережити це все, в собі перенести. От. А потім спілкування, от, живе спілкування, дає набагато більше, ніж ти спілкуєшся з папером, от, з першоджерелами. От. Ну, ми плануємо з Григорієм Петровичем Грибаном в наступному році закінчити уже книгу «Це історія спортивних товариств і організацій». І там левова частка буде матеріалу по інваспорту. От, у нас досить така давня історія, починаючи з 1965 року, коли в Житомирі в парковому провулку був побудований спортивний зал. От, і з того часу там працює така людина, як Георгій Порфирович Люльченко. От, в цьому році йому було 80 років. От, і я не знаю, чого. От, я би цій людині давним-давно дав би заслуженого працівника фізичної культури. За той час, який пройшов, скільки було проведено змагань, от, серед дітей, серед дорослих з вадами слуху. От, вам не передати. Там і проходили і республіканські змагання, і він обслужував на самому високому рівні. Ну, я хотів би сказати, що уже в 68-69 році от, Коля Соцкий, він тренувався у Насенка Олександра Павловича, бігун на довгі дистанції, то він входив до складу збірної команди України. І тільки прикрий випадок завадив йому взяти участь у дефінських іграх в Югославії. От, на жаль, так вийшло. От, ну, ще, але сьогодні ви взяли з собою світлини, ви взяли книжки. Що це? Значить, як здостаються такі світлини? Ось ми тільки що розповідали про Колю Соцько, а це він на дистанції. От. Який це рік? Це 68-й рік. 68-й да, рік. Да, да, так. А ось наступна? А наступна, це я хотів би розповісти ще про одну людину. Іван Миколайович Мандзюк. Юрій Олександрович його пам'ятає. От, в свій час він працював в системі профтехосвіти, був керівником фізвиховання ГПТУ-8 міста Житомира. І у 1986 році
попав в важку аварію. От, і долаючи всі труднощі, от, він завдяки спорту, завдяки фізичним вправам, от, так сказати, вийшов от, із цієї такої ситуації, з такого тяжкого стану. І потім працював у міському клубі «Особлива дитина». От, викладав, був тренером-викладачем. От, я хотів би, я... Це одна така залишилася, я знайшов її. От, він ось... Молодий, серйозний, да, молодий. І впевнений в житті. От. У вас багато книжок сьогодні. Про які види спорту ви пишете? Чи ви пишете про всіх? Значить, ми задумали написати історію спорту на Житомирщині, от, ну, про всі види. От, як у нас вийде, от, час покаже. От, але от, ми почали із історії гімнастичного товариства «Сокіл» на Волині. Ось така вийшла книжка. Так, да, вона вийшла двома виданнями. Різним, доповненими, так? Так, да, це вже доповнене. От, зараз знайшлися матеріали ще. От, повніші. Ну, ця книга отримала, стала кращою книгою року 2014 році. От. Далі ми далі написали... Що писалося от, і про що? От, про спортивні товариства і організації Житомирщини. От, досить цікаве. Це цікаво, це історичне. Це історичне. Це які в нас, дослідницька, да, робота, да, величезна. Що починалася ця... Таке ви читаєте, Олександре? Щоб досягти більших висот. Тому що це, дивіться, яке ще століття. Саме таку книжку не читаю, але історію армспорту я знаю досконало. А вам це цікаво? У нас, на жаль, хвилини зо дві лишається всього-навсього ефіру. Так що я хотіла, щоб завершили із книжками. Ще одна отака чимала, це вже вийшло. Чимала, да. От, це про велоспорт. Це історія розвитку велоспорту на Житомирщині. От, до речі, вона теж стала кращою книгою року. Можна сказати, що про велоспорт є що розказати. Да, да? Да, тому да, що тут, напевно, і світлини є, так? Там і... дуже багато матеріалу. От, це ціла історія. Тобто тут і тренери, і так? І тренери, і в нас вже ж були і рекордсмени світу. От, тут вони є, чемпіони Радянського Союзу, учасники Олімпійських ігор. От, заслужені тренери України, от, Чужинова, Ірина Денисюк-Чужинова, от, учасниця Олімпійських ігор в Афінах. От, то, тобто це цікаво. О, тут навіть вже є світлини, сучасних. Ці, да, там, сучасних. Там не тільки про велоспорт, але і про велодні, які проводилися і проводяться в Житомирі. От, про велотуризм, який зараз стає надзвичайно так модним. От, досить... Молодь спортом цікавиться? Ви знаєте, цікавиться, але не так, як хотілося б. Будемо навчати їх вести просвітницькі роботи, а ви, дай Боже, да, писати. Давайте кожен по слову побажає нашому глядачу, щоб поставити якусь крапку в цій невеличкій програмі, тому що ми готували ще один сюжет, але попри те, на жаль, година прямого ефіру добігає свого завершення. Що б сказалось? Ну, я би хотів би побажати нашим батькам, які мають дітей з якимись вадами фізичними, взяти за приклад шановну пані Тетяну. Тамару, вибачайте. Тамара, шановна питання, пані Тамару, не замикайте своїх дітей в кімнатах. Дайте їм можливість вийти в суспільство, адаптуватися, а далі вони вже в якихось навчальних закладах зможуть себе проявити в спорті і Найдуть себе в житті. Найдуть, не замикайтесь. Найдуть себе в житті. А я би хотіла, щоб спеціальна олімпіада стала такою важливою і такою популярною у нас в країні, як за кордоном. Ну, я скажу так, що перша декада грудня – це завжди у світі, навіть у світі це звертають увагу на людей з інвалідністю. І я закликаю, щоб і в нас, і в Україні, і в Житомирщині особливо не були байдужими до людей з інвалідністю, щоб їх запрошували не тільки батьки, а й сусіди, родичі, близькі, показували, де є тренажерні зали, щоб займалися спортом і просто фізичною реабілітацією через спорт.
Сергію? Я так само за те, щоб займалися спортом. Не тільки інвалід, а й вся країна, вся молодь. Більше спорту, і все буде добре. Олександре? Ну, а я побажав би, щоб ми всі люди, нормальні люди, брали приклад із наших спортсменів з інвалідністю. От брали приклад, як в таких надзвичайних умовах от проявляти свій характер, от проявляти жагу до перемоги. Олександре? Я від себе хочу сказати, що людина, яка народилась інвалідом, це один випадок, а яка стала інвалідом, це зовсім інший випадок. Саме основне, щоб ці люди не замикалися в собі, не заглядали, як кажуть, в чарку, старалися змінити оточення своє, якщо воно не допомагає їм. Старалися змінити себе і з цих нових своїх якихось, як сказати, обставин життя виносили тільки краще. Займалися спортом. Дякую вам всім за розмову. Шануйте життя, шануйте свої долі, своїх рідних і близьких. Побачимось.